Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. Сьогодні працюємо трохи в іншому форматі через те, що немає світла. Тож в наших гостях сьогодні Василь Гринчак, керівник регіонального центру гідрометеорології. Говоримо про те, чи буде сніг на Новий рік та якою, взагалі, яким був рік і чи буде сніг у січні та лютому. Я вас вітаю, пане Василь, вам слово. На Новий рік снігу не буде. В цьому році грудень теплий, середньомісячна температура вище норми, це вже ясно. 11 грудня у нас навіть був прикритий історичний максимум температури, 11 градусів тепла, до того було 10 в 90-му році, тобто грудень у нас теплий. На Новий рік тепла погода, плюсова температура, там до плюс 6, плюс 9. Хочу сказати, що найхолодніше 1 січня було в 71-му році, було найтепліше 1 січня було в 71-му році, було плюс 12 градусів, а найхолодніше було в 40-му році мінус 27. Отакий розброс температури, тому в цьому році грудень теплий. 40-й рік взагалі був дуже холодний останніми роками, і грудень, і взагалі зима стає теплішою. У нас січень абсолютний мінімум 38 градусів морозу, це теж 40-й рік. Але було і 13 градусів до 95-му, тобто дуже тепла зима останніми роками. По прогнозу Українського гідрометцентру, і січень, і лютий в цьому році очікується тепліше, ніж звичайно, на 1,5-2 градуси тепліше. Тобто мінус 20 буде, вони бувають кожну зиму, але ці періоди не тривалі. Що стосується погоди за минулий рік. Минулий 22-й рік нічим особливим нас не здивував. Рік був, як останні декілька років, майже кожного місяці, за деяким винятком була середньомісячна температура вище норми. Температурних рекордів не було практично, крім згаданого мною 11 грудня, коли був перекритий на градус історичний максимум. Рік був дуже вологий, тобто з липня місяця, практично по грудень, місячна норма опитів перекривалась вдвічі майже кожного місяця. І в цілому не дуже жаркий цей рік, тому що максимальні температури влітку сягали 34-36 градусів, і ці періоди були нетривалими. Тобто високих екстремальних температур, довготривалі періоди сильно високих температур не було. І побажання на Новий рік. Ви знаєте, раніше я на Новий рік, на свято, на дні народження завжди людям бажаю здоров'я і удачі. Ну, ще благополуччя, тому що буде здоров'я, удача, буде все. Але в цьому році, цей рік ми важкий і для всіх нас, для гімнастичної служби теж. І я бажаю миру, я бажаю переможного миру. Ми повинні перемогти агресора і щоб в Україні запанував мир і спокій. Так що миру всім в новому році, іменно переможного миру, тому що ми повинні перемогти. Ми обов'язково переможемо, тому що за нами правда. Дякуємо вам за інформацію. Ось така буде погода на Новий рік та в січні та лютому. Нагадую, що ми спілкувалися з Василем Гринчаком, керівником регіонального центру гідрометеорології, про те, чи буде сніг на Новий рік. Дякую вам за увагу. З вами була Анна Грибанчук. На все добре.